Вітаю вас, шановні миколаївці. Ви дивитесь «Чим живе область» на телеканалі Миколаїв. З вами я, Віола Тротюнян. І сьогодні у мене в гостях Сергій Танасов, голова Березанської райдержадміністрації. Дуже рада вас бачити сьогодні у нас в гостях. За період діяльності на посаді голови райдержадміністрації Сергій Танасов зробив чимало важливих кроків задля поліпшення життя жителів Березанського району. Тож багато це чимало. Що покладено в основу повсякденної напруженості, ми побачимо за допомогою нашої сьогодні бесіди. Тож залишайтеся з нами, не перемикайтесь. І до вас перше питання. Кожна людина за період своєї діяльності, окремий період, аналізує свою роботу, аналізує свою продуктивність. Ви, керівник, звичайно, також зробили певні аналізи за цей період. Що вдалося втілити у життя? На що в першу чергу були використані бюджетні гроші? На підтримку соціальної сфери. Це по-перше, тому що зміни до законодавства були. Зараз іде етап децентралізації. Одна громада, яка відійшла не зовсім так з порозумінням, крокує, да? От, я не хочу зараз загострювати на неї увагу, але є певні питання щодо персоналу, який вони зараз набрали, який зараз вони намагаються перетягнути з районних установ до себе, щоб створити свої. Це для мене не зовсім логічно, тому що є люди, які охоплювали весь район, так, і буде одна, дві або три громади, скільки б їх не було. Ці люди могли б, як на аутсорсі, тільки за допомогою делегування своєї частки коштів, вести на доброму рівні такому, от, вже ті громади. Так, це от зараз є у нас така, не знаю, я сподіваюся, що ми вирішимо її в найближчий час. От, передача школ, за які вони так турбувалися, десь півроку вони нас штурмували письмами, батьківські комітети, передайте нам школи. Добре, ми вам передали школи. І що зараз? Не налагодили систему, і воно зараз не працює. Вони зараз не знають, як вони будуть зарплату нараховувати. І просять нас, щоб наше районне нарахувало їм зарплату. От. Але людина вже попереджена. Якщо ми її залишимо ще на 2 місяці, або на 3, або на 4, то коли ми тоді сроки? Розумієте? Зміни штатний розклад змінюються зразу після підписання угоди про передачу. Так? Тому що навантаження зменшується на відділ освіти, і начальник керівник районної освіти зобов'язаний внести зміни до штатного розпису. Тому що це буде... Так треба робити. Це єдиний вірний шлях. От. А вони ще не создали. То чого ж ви тоді, хлопці, нас півроку качали, от, а зараз хочете, щоб ми ще за вас тягнули. Я трошки логіки, знаєте, цепочки я не розумію. От. Були проблеми по лікарні, по районі, тому що лікарня району обслуговує весь район, а недостача коштів, яка була потрібна на медичних працівників, на опалення, на всі енергопотреби, от, зделегувала районна рада. От, зараз ми місяць тому поспілкувалися вже так в досить спокійній обстановці з головою громади. От, вони частку, це 20% суми зделегували. Коли зделегують решту, не знаю. Але я буду зараз спілкуватися ще з депутатським корпусом, тому що громада – це добре, але треба свої зобов'язання теж тримати. От, і якщо до кінця року не буде порозуміння, і нам ці гроші ніхто не зделегує, тому що на 24 грудня назначені вибори ще в одну громаду, у нас створюється ще одна громада, вже Березанська, вона теж багато ресурсу забере на себе, це буде 5 сільських рад, от, входять в одну громаду, і дуже зараз бюджети ми прораховуємося, ми зараз прораховуємо 2 бюджети, з ними і без них. От, і будемо бачити різницю, скільки на 8 сільських рад ще залишиться в районному бюджеті коштів. Ну, плановані надходження і всі, і видатки. От, але з цією громадою, я сподіваюся, що люди достойну людину виберуть і буде порозуміння, тому що ця справа
не лише якоїсь однієї чи другої громади, треба підтримувати друг друга і підходити зважено до цих кроків. От. Тому якщо Коблівська громада не порозуміє нас, от, ми будемо змушені звернутися до суду і примусово стягнути з них всі кошти. Угу. У розвитку децентралізації, у розвитку так. цієї реформи, чи маєте ви вплив, як сталася ця ситуація з соціальною сферою, чи маєте ви... Тільки рекомендаційні. От, повноваження голови адміністрації на орган місцевого самоврядування я не можу їх зобов'язати, що зробити. Якщо якась надзвичайна подія, так, це передбачено законодавством, от, і наша комісія, от, мої розпорядження тоді будуть мати якісь, ну, невиконання їх будуть мати наслідки. Чи заважає це розвитку району? Або навпаки? Розумієте, може є... Якщо ми тоді можемо копнути політику, ну, то я сподіваюся, коли до кожного громадянина дійде те, що його голос коштує не 200, не 300 гривень, от, а він буде осознано йти на вибори і ставити, прийде на вибори, не відсидіться вдома і потім буде кричати, що ой, погана влада, а прийде на вибори, проаналізує всіх кандидатів і зробить свій вибір, за який він теж буде нести відповідальність, тому що голос і делегування повноважень депутатському корпусу, голові там, сільської ради, громаді, це ж все виборчі меру міста, так? Це все виборчі посади. Якщо ви віддали голос свій, то ви маєте розуміти, що ви зробили. Якщо у вас більшість в цій локації, то буде якийсь результат. Кого виберете? І депутатський корпус, тому що один депутат, як воїн в полі, не воїн, так? От. І так і будете мати 5 років вашого життя. Тому що держава, вона робить дуже такі добрі кроки, вона делегує і повноваження, і зобов'язання громадам. За оці роки, я думаю, що за роки незалежності людям вже так ці затуманили мозок, що нічого не можна зробити, нічого не можна поміняти. Все можна зробити, все можна поміняти. Треба лише обґрунтовано підійти до свого Я вас розумію, вибору. Бо дуже часто... Зараз, мені зараз трохи кипить, тому що я вже столкнувся з інертністю суспільства. От, і коли людина нічого не робить, от, у мене була зустріч на цій неділі, їздив в одне з віддалених сіл, от, зустрічався з людьми. От така, да, банальна проблема. В нас нема магазину. Він був, але рентабельність магазину любої комерційної діяльності, вона, це ж математика. От, є товар, по якій вартості ти його закупив, от, додав свою додану вартість, от, і продав. З цієї різниці заплатив всі податки, і тобі остається щось там на життя. От. Якщо рентабельності нема, то ніхто не буде. А коли пів села їздять, десь купляють, чи якісь там договарюються якось, щоб якийсь там виїзний ринок до них приїжджав, і хочуть, щоб магазин працював кожен день, і кожен день був свіжий хліб, то вибачте, в нас вже нема державного магазину, який б держава контролювала, чи КОП місцевий, так, який так. був, от, вів би його. І в збиток. Зараз бізнес в збиток працювати не буде. Так, як і люди. Зараз вони отримали кошти, дуже такий вагомий фінансовий ресурс. І зараз буде відповідальність за них. Що будьте чемні з людьми, так, і майте совість. Далі відповідайте. І люди зараз подивляться, як на ось яких маленьких локаціях, як оці громади, от, і в сільських радах зараз це вже просипається суспільство. От. Зараз сільська голова, якась там шах вліво, шах вправо, вже люди збираються, що ж ти там наробила, давай сесію збирати депутатів. От, в мене є депутати, депутатські корпуси, які відправили в відставку сільських голів. Так, є. Це не тільки в місті Миколаєві, це є і в інших, навіть в сільських радах, де люди обурені некомпетентністю свого керівника.
Але чомусь на сьогоднішній день наші люди не вірять, що її голос щось змінить. І я це побачила як журналіст, і я знаю, що коли говориш їм, ну звертайтесь, ну людина не може, керівник не може знати всі ваші поточні проблеми. Так. Ось до вас звертаються люди, на особистий прийом записуються і селяни, і взагалі всі, хто живуть в районі. З якими проблемами вони звертаються? І чи звертаються вони так, як би ви хотіли? Ну, тобто з такою частотою, чи один там на тиждень? Та ні, ви що? Звертаються? З якихось питань? Відсотків 60 – це земельне питання. Спори земельні – це некомпетентність людей, які підписували договори, коли їм приносять чистий аркуш і кажуть, ось отут, поставте підпис. За що ти розписався, ти не знаєш. Вони потім випустять той текст, на якому ти підпишешся. І потім бігають, що о, я там на 39 років підписав договір там, за 300 гривень на рік. Так я ж це розумію. Але вибачте, коли ви це робили, це той самий проданий голос. Вам принесли 3 кіли гречки, 2 павки ковбаси і ви підписали. Хто винний, я чи ви? Ні, якщо ви це зробили, ви ж, мабуть, це осознанно робили, то йдіть звертайтеся тоді до суду. От, і вирішуйте вже там це питання. Звичайно, колись ми знаходимо порозуміння, визиваємо представника від фермерського господарства, чи хто там, якщо цей договір взагалі є. Більшість людей взагалі віддали свою землю і ніде не оформлюють її. Угу. Оце проблема. Коли з ними не розраховуються, і вони приходять, кажуть, от зі мною не розрахувалися. Кажу, а де ваш договір оренди? Так я ж так, це ж сусідка, там, чи сусід. От, він мені кожен рік щось там сплачував, а зараз заходить фірма, от я хочу заключити з ними договір, бо 7 років буде індексація і все, і такі там десь 2-2,5 тисячі гривень буде за гектар, ну ще як домовляться. І вона хоче заключити, а сусід каже, так ти ж від мене уходиш, то йди, я з тобою нічого не заключав. І вона цей рік без грошей, а це її ліки. Тому що ну, 10-12 тисяч бабусі – це така взимку 2-3 тонни вугілля. Ну, залишиться без нічого, ну за чого? Тому що самі робимо те, що ми робимо. Коли ми змінимось, тоді буде толк. Але зміни є. Є, звичайно, зміни є. На Миколаївщині продовжує розвиватися один з основних напрямків так званої зеленої енергетики. Поблизу села Тузли Березанського району запустили новий вітрогенератор. Так. Вже шостий на цій ділянці. Давайте подивимось сюжет, який підготував мій колега Федір Бондар, а потім вже поспілкуємось детальніше. Будь ласка. Це найпотужніший на Миколаївщині вітрогенератор. За умови достатньо сильного вітру, він здатен виробляти понад 3 МВт електроенергії на годину. Досі максимальна потужність вітрогенераторів, які встановлювали в Очаківському та Березанському районах, була 2,5 МВт. Крім цього, нова установка обладнана модернізованими пристроями, що додають стабільності та продуктивності. Понад 50% комплектуючих – вітчизняного виробництва, решта – від компаній світового рівня, в першу чергу німецьких. За велику частку українських складових компанія першою в державі отримала заохочення, передбачене законодавством. В першу чергу, як і будь-який бізнес, він має принести гроші, неплохая окупаемость и, собственно говоря, то, чем мы любим заниматься. У нас есть производственные мощности, которые специально заточены под выполнение ветротурбин. В Краматорске мы производим основные агрегаты ветротурбины. Мы это можем сделать. Мы вложили в это, проинвестировали в это и сейчас пожинаем плоды. В данном случае мы получаем на 0,1 евроцента больше по сравнению с любым аналогом альтернативной энергетики на территории Украины. Не випадково в урочистій презентації нового вітрогенератора взяли участь голови 3 районних державних адміністрацій півдня Миколаївської області. І якщо будівництво установок у Вітовському районі лише планується, Очаківський та Березанський давно у цьому процесі. Мене, як представника президента, більш всього хвилює енергетична незалежність України. Це перші кроки, такі потужні кроки, які ми робимо від окупованого вугілля, від, як кажуть, там,
мирного атому. Але і безпосередньо район має зиск від таких інвестицій. Податок з доходів фізичних осіб залишається місцевому бюджету. Для технічного обслуговування кожної вітроенергоустановки створюється 15 нових робочих місць. Податок на землю. Плюс соціальні зобов'язання, які бере на себе компанія, що розбудовує вітропарк. Наприклад, у селі Тузли інвестор повністю оновив водогін. Тобто місцева влада зацікавлена у подальшій розбудові вітропарку. Я вважаю, що Березанський район буде флагманом через рік-два в вітроенергетиці. І я дуже хочу, щоб ми ще стали флагманом у сонячній енергетиці. Актуальність впровадження новітніх альтернативних енерготехнологій підтверджують і світові тенденції. 90% всіх інвестицій в світі в енергетичний сектор йде в зелену енергетику. І зелена енергетика сьогодні є трендом, яка може зменшити зміни клімату і безпосередньо вплинути на скорочення викидів парникового газу в атмосферу. Тому зелена енергетика сьогодні розвивається в усіх країнах світу достатньо швидко і підтримується усіма банками. А Миколаївщина – одна з південних областей України, які найкращим чином підходять для використання енергії сонця та вітру. Отже, розкажіть нам, що у вас там відбувається, які розвитки, які успіхи вже є? Поділіться. Так, ну, по-перше, проаналізувавши ситуацію, так, і законодавство наше, дуже б хотілося б, от, щоб наші народні обранці прийняли зміни. Ну, це ми будемо вже, мабуть, з моїми колегами з інших райадміністрацій звертатися. Mm-hmm. От, нам треба така підтримка для місцевих громад, в кого будуть встановлюватися альтернативні істочники енергетики, щоб хоча б 1% з прибутку йшов на розвиток громади. Щоб він йшов на їхні рахунки. Це шалені гроші, це дуже вагома така підтримка для громад. От. Ну а так зараз на договірних основах. От. Коли зайшла мова за будівництво ось 6-ї вітроустановки, ми із громадою не раз зустрічалися, і з інвестором. І втрьох сідали за круглий стіл, і були в них і на сесіях. От, тому що громаду треба чимось зацікавлювати. От, ну, новим водогіном. Угу. В кого ще зробили новий водогін 17 кілометрів безкоштовно? За рахунок інвестора? Ніде. Ну, я не знаю де. І це тільки старт. От, вдвічі вже були представники з китайської біржової компанії ТБ. Перший раз вони приїздили до мене, це були керівники по направленням, менеджери були. От. Так нормально поспілкувалися, от. Люди знають, що вони хочуть. От. 500 мегаватт сонячної енергетики хочуть от, построїти. Проєкт на 2 роки будівництва. Також другого разу приїжджав вже керівник компанії ТБА. От. Він хотів... поспілкуватися, хто голова адміністрації, як буде взаємодія, які плани будуть, як буде ведеться будівництво. Це вже ми обговорювали. Я сподіваюся, що ще буде одна зустріч, і нарешті ми підпишемо цей контракт. Тому що для району я вважаю, що це буде такий вагомий внесок, це ремонт доріг, які я хочу пролобіювати як через них. Їм треба буде завозити більше 130 вітроустановок. От. Це великогабаритний буде транспорт, тяжкий транспорт буде, буде допоміжна техніка йти. От. І ми з ними, коли я з директором компанії розмовляв, кажу, в нас дороги в не дуже гарному стані, тому перше ніж ви зайдете, ви маєте перед собою прокласти дорогу. Хоч зробити добру основу і вже тоді заходити. А коли закінчити, коли вже більше грузи пройдуть, от, можна вже закатати нормально асфальтом чи якимось там новітнім покриттям. От, ну і... Погодились. Чудово. Поки погодились, але це на словах, треба все це викласти на папері і підписи та печатки. Ну, нехай все вдасться. Да. По сонячній енергетиці теж є перспективи. Коли була Рада регіонального розвитку в президента, от, я зустрічався за день перед цим, я трохи раніше виїхав,
теж зустрічався з однією представником з однієї з великих компаній. От, в них плани на 100 мегаватт, це десь буде 200 гектарів. Неродючої вони хочуть землі, яка не розпашена, якісь овраги. От, хочуть заходити. Ну, приблизно так оцінили місце розташування. Да. От, пропозиції відправили, чекаємо, доки приїдуть. Ну, я сподіваюся, що скоро, тому що в них провідний спеціаліст зараз десь за кордоном, який відповідає за локацію. Там треба багато факторів для сонця теж. Ну, і для вітру треба свій підхід, і для сонця. От вони спеціалізуються на сонячній енергетиці, тому чекаємо, доки спеціаліст вернеться за кордону, і вони приїдуть, вже буде. Якісь кроки підуть вперед. На Полонівській у вас плани чого? Дуже багато, та дуже ні. Багато чого. Я бажаю, нехай, щоб це вдасться. І дуже багато уваги часово приділяєте галузі медицини. Так. Але не всі засоби масової інформації не завжди це освітлюють. Я знаю, що ви боретесь за кожен заклад, коли і намагалися закрити. Розкажіть, який стан сьогодні? Чекаємо, чекаємо. Ми вже приділилися. Хто буде представником від району в медичній раді в нашому округу, от, тому що ми будемо до Миколаєва відноситись, це буде один великий медичний округ. От, я сподіваюся, що всі будуть люди освічені, так, і добре проаналізують ситуацію, а ми для цього підготуємо всі необхідні матеріали, тому що берег, море, от, траса М-14. Це ж дуже аварійна. Я знаю, що її хочуть розширювати, от, але я не знаю, коли проєкт є, але коли його почнуть втілювати в життя, я не знаю. Це було б дуже добре. От, буде дві полоси напрямку Одеса-Миколаїв і дві полоси Миколаїв-Одеса. І я сподіваюся, що буде і відбійник між ними, щоб на зустрічну смугу, щоб ніхто не виїжджав. Тому що смертність у нас колосальна на цій трасі. От, хірурги працюють. От зараз теж так, людський фактор. Пологове відділення, ну, вірус якийсь. Два доктора заболіли. От, і дві неділі я дзвонив колезі з Миколаївського району, Воробйові, Алі Володимирівні. Ти домовляєшся з нею, щоб наших дівчат, які будуть там рожати, наблюдаються, щоб зараз повели їхні спеціалісти. От, і ми їх направляли туди. Ну, знаєте, як сусіди. Добре з сусідами, і вам буде добре. Не, не купуй будинок, купуй собі сусідів. Так, да, це точно. Розкажіть нам про опалення. Я знаю, що ви вже запустили опалення. Коли і чи вже вистачає вам коштів на ви на зиму? Ви за житло. Альтернативну, яка в нас в больниці працює. У нас вся больниця на пілетній лінії стоїть. Ми тільки покупаємо гігакалорії. От, це ми вже прошлий рік ми весь, ну оцей, от, прошлий 16-17 весь отопительний сезон ми провели от, на цій котельні новій. От, це відсотків 15-20 нам зекономило коштів. От, тому що газ кожен рік дорожчає. От, а в нас стабільна ціна 1400 за гігакалорію. От, отаплюють ці приміщення. Зараз будемо робити енергетичні паспорта. От, сподіваюся, вийдемо. Ну, вже є. Я не хочу вам зараз ці карти вскривати. От, вже були переговори. Зробимо енергетичні паспорта і може через фонд будемо модернізувати будівлі. Ну і лінії, і все. Дякую за розмову. А по всім установам, ті, що в районі, все запустили. Було 2-3 дні, були технічні. Затримка. Да, тому що в Миколаївгазі там були єдине вікно, якесь вони там відкрили. Треба було ну, трошки більше паперів зібрати. Але якщо люди відносяться до своєї справи, нормально, то і результат так буде. Так, звичайно. Дякую вам. У Сергія Танасова, як завжди, дуже багато планів, а ми лише, нам лише залишається спостерігати, як він швидко все реалізує в життя і дивуватися цьому. Я вам бажаю, нехай і надалі це у вас буде, нехай і надалі ви швидко будете реалізувати все, що ви запланували на майбутнє. Я нагадаю, що сьогодні у нас був Сергій Танасов, голова Березанської райдержадміністрації. З вами була Віолетта Рутінян. До зустрічі.
зустрічі на телеканалі «Миколаїв». До побачення.